Дуже хочу до школи. Я вмію рахувати. Зараз порахую. 1, 2, 3, 4, 5. П'ятирічна Маргаритка цього року йде до першого класу. Каже, вміє писати і рахувати до 100. В очікуванні першого дзвоника мама дівчинки Віталіна. Дуже раді, йдемо в перший клас. І хочемо, щоб це навчання було очне, щоб не сиділа вдома, щоб вчилася з дітками, щоб вчителька перша в неї була, щоб це було живе спілкування, щоб гралася з ними. Тому ми дуже очікуємо, що все буде добре. У Хмельницькому батьків, які обирають очну форму навчання для дитини, меншість, розповіла виконуюча обов'язки директора департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради Ольга Кшановська, посилаючись на результати опитування, яке проводили серед жителів громади. Біля 46% батьків, які вибирають повністю дистанційний формат навчання. І ми запитували можливий варіант очного навчання і змішаного навчання. За змішане навчання майже 30% і за очне навчання біля 26%. Дистанційний формат навчання, згідно опитувань, переважає і в цілому по області, каже заступник директора, начальник управління освіти та науки Департаменту освіти, науки, молоді та спорту Хмельницької обласної військової адміністрації Олег Мартинюк. На сьогоднішній день службою якості освіти Хмельницької області проведено опитування батьків здобувачів освіти. І орієнтовно 63% батьків висловлюються за те, що хочуть, щоб їхні діти працювали в дистанційному форматі. Остаточно, в якій формі навчатимуться школярі області, поки не вирішено, каже Олег Мартинюк. Додає, головним завданням при підготовці до нового навчального року залишається створення безпечних умов. Для цього, зокрема, перевіряють укриття шкіл та визначають, наскільки вони відповідають вимогам. Два виходи, якщо ви знаєте, на людину від 0,6 до метра квадратного. Там має бути туалет, має бути вода. Це те, що основне. Це протирадіаційне укриття в одній зі шкіл Хмельницької тергромади. Містить 960 сидячих місць. Має кілька санвузлів, один з яких для людей з обмеженими фізичними можливостями. Є тут кімнати для учнів, вчителів і жителів мікрорайону. Укриття оснащене системою вентиляції, первинними засобами пожежогасіння та внутрішньою системою оповіщення. Розповіла одна з працівниць школи, ім'я якої не називаємо задля безпеки. Говорить, укриття повністю готове для експлуатації і уміщує весь учнівський, педагогічний і технічний колективи закладу. Ми доукомплектовували також бідонами, хто що міг приносив, тобто це і працівники закладу, і батьки наших учнів, і жителі мікрорайону. Приносили все, що було. Двері, приносили якісь дощечки, доски, тобто все, що могло нам знадобитися. Так само приносили якісь матеріали, якими можна їх, наприклад, зверху накрити, для того, щоб можна було без проблем собі присісти, прилягти. В іншій хмельницькій школі роботи над укриттям ще тривають. Воно також повністю відповідає всім вимогам, розповів працівник школи, ім'я якого ми також не розголошуємо. Окремо є відсіки для кожного класу. До кімнати старшокласників підведений інтернет, стоять парти, є дошка. Все зроблено, аби не відривати майбутніх випускників від освітнього процесу під час тривоги. На випадок проблем зі світлом тут закупили і встановили акумуляторні батареї. Проектна потужність дозволяє нам сховати, опустити дітей у сховище. Але в межах безпеки і розвантаження все-таки ми будемо розглядати двох зміни навчання. У якому форматі навчатимуться школярі області, стане відомо після 18 серпня. На базі військової адміністрації створена комісія під головуванням заступника Володимира Васильовича Юр'єва, яка буде після 18 числа засідати і розглядати ті акти, які будуть у нас підписані, і рекомендувати закладам освіти очний, дистанційний, змішаний формати навчання. Зараз в області триває індивідуальне опитування серед батьків. У разі очного навчання на дітей чекають тренувальні спуски до укриття. Ярослава Антошевська, Віктор Кривий, Діана Колесник, Світлана Крентовська. Новини на Суспільному. Хмельницький.